Вікторія – пацієнтка Дніпровського центру міжнародних клінічних досліджень. З квітня 18-го вона лікує онкологію за так званою персоналізованою програмою. До цього, каже, зверталася у різні заклади України, але стан погіршувався. Тут за мене дякую колективу, врачам, всім. Вони за мене боролись 22 дні. Вивели мене на потрібний рівень, включили в програму. Видаються нам препарати, ми за це не платимо нічого. Абсолютно. Як би... Приїжджаємо на осмотри, обслідування, здаємо аналізи. Якщо аналізи дозволяють, значить ми капаємося. Якщо не дозволяють, ми проходимо терапію. Програма передбачає новітні методи лікування і діагностики злоякісних пухлин. Вона доступна для пацієнтів на різних стадіях захворювання. Зараз всі шукають імунотерапія раку. Нобелівська премія лише 2 роки тому була, а в нас зараз біля 200 хворих вже пролікована з цими методиками. Є новітні методики хіміотерапії, високоточної терапії і так далі, і так далі. У кожної програми до 40 критеріїв відбору. Науково обґрунтованих показників. Пацієнт має відповідати усім, аби методика була для нього корисною. Лікування триватиме стільки, скільки воно допомагатиме хворому. Є такий так званий період скринінгу. Це десь 2 тижні, за який час ми встановлюємо всі особливості стану хворого. І десь у 60% випадків хворі йдуть у програму, у 40, на жаль, вони не проходять так називаємий скринінг, і тому їм вона не показана. Але ж я хочу чітко зауважити, тут немає ніяких інших приводів відхилити хворого, крім невідповідальності його стану, проблем і хворобі. Дослідження фінансують зарубіжні партнери центру. Це компанії 40 країн світу. Вартість лікування одного пацієнта за програмою може складати від 3 до 5 тисяч доларів. Буває дуже-дуже прикро, коли бачиш в Фейсбуці об'яви, дайте гроші, поможіть, спасіть, помогіть і так далі, так далі. От. Або люди вже почали лікування за свої власні кошти. А ти знаєш, що в цей час у тебе йде міжнародна програма, де все це є абсолютно безкоштовно. Дніпровський центр міжнародних клінічних досліджень найбільший в Україні. Наразі тут проходять лікування більше 300 людей. Уже сьогодні у нас є спостереження раку грудної залози 4-ї стадії, метастатичної, з віддаленими метастазами, де хворі живуть уже близько 10 років. Так, немає гарантій, так, це чесно, але точно і якість життя, і багато іншого повинно бути кращим. Тобто я закликаю всіх не здаватись, проводити цю активну боротьбу за дні, тижні, місяці, а потім і роки свого життя. Центр знаходиться на 8-му поверсі 4-ї міської клінічної лікарні Дніпра. Детальну інформацію про критерії клінічних досліджень можна подивитись на сайті закладу або звернутися за номерами, що на екрані. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9-го каналу.